Вітаю вас! 29 вересня на календарі. Про найважливіші новини 5-го дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску п'ятниці. Африканська чума. Свалявський фермер втратив півмільйона гривень. Муніципали проти підприємців. Останнє рішення за слугами Феміде. Ремонт стартував. Турецька фірма взялась за відновлення доріг в Оловеччині. Навчання у сільських школах. Нестача кваліфікованих кадрів. Свято освітян. Урочистості з нагоди Дня вчителя. Майже 20 тисяч доларів або в еквіваленті на національну валюту більше півмільйона гривень втратив власник свалявського фермерського господарства, в якому виявили африканську чуму свиней. Як встановила ветеринарна служба, інфекція потрапила у господарство через заражені корма. Зараз на території навколо вогнища інфекції оголошений карантин. Більше у наступному сюжеті. Африканська чума свиней вже дісталася й до Сваляви. Інфекцію виявили тиждень тому на приватному фермерському господарстві. Ветеринари кажуть, найімовірніше потрапив вірус на ферму через комбікорм, який власник купив за досить привабливою ціною у невідомої особи. 20-го числа було вимушено забито одного хряка, кнура, плідника і дві свиноматки. Було відібрано матеріал, відправлено у Львівську зональну територіальну лабораторію державної ветеринарної медицини, де встановлено діагноз африканська чума свиней. Встановити правильний діагноз лише за клінічними ознаками було досить складно. Для симптоматики африканської чуми свиней взагалі були відсутні признаки на дане захворювання. Температура взагалі була у межах норм. Наш лікар проводив симптоматичне лікування. Відказ від корму. Ну, свині поводилися не як поводяться при клініці африканської чуми свиней. І лише лабораторна діагностика підтвердила, що там є захворювання на африканську чуму. Після встановлення точного діагнозу усіх свиней в господарстві вилучили, знищили безкровним методом та спалили. Мова йде про більше 120 голів. На теперішній час проводиться є зона захисту, яка складає 3 кілометри від епіцентру виникнення захворювання, і зона нагляду, яка складає 10 кілометрів від зовнішнього периметру зони захисту. Всього складає від фермерського господарства 13 кілометрів. У зону спостереження попали 6 населених пунктів нашого району та місто Свалява. Попало село Голубиноє, село Солочин, село Сусково, Пасіка, Неліпіно, Черник і Стройно. Нині фахівці постійно моніторять ситуацію, дають рекомендації населенню щодо заходів профілактики цього інфекційного захворювання. От власне господарство вже підраховує збитки. Каже, через африканську чуму свиней втратив більше півмільйона гривень. Я не знав, сподіваюся на компенсацію, яку є закладено міністерством, що то, ну, компенсація має бути. Робимо, пораємо господарство, ну, ферму, все чистимо, моємо, дезінфекціюємо і чекаємо на якусь підтримку держави, бо я міг далі запустити худобу, бо, ну, мене двоє дітей, я тим жию. 20 тисяч доларів – то мінімально я втратив, коли так я собі все встановив, що я маю. Чи вдасться відродити ферму, питання поки відкрите. Для цього потрібні час та немалі кошти. На Прикарпатті затримали закарпатські вантажівки із львівським сміттям. А вночі на 28 вересня у Долинському районі Івано-Франківської області виявили дві вантажівки з державною реєстрацією Закарпатської області, які прямували із Львівщини. Одну вантажівку зупинили по дорозі до полігону, іншу – між селами Рахиня та Слобода Долинська. Начальник Долинського відділення поліції Василь Хомен повідомив, що водії транспортних засобів стверджують, у вантажівках везли сміття зі Львівської області. При затриманні виявили, що вантаж без відповідних супроводжуючих документів. За фактом порушення відкрили кримінальне провадження за забруднення або псування земель. Огляд вантажу здійснять після ухвали суду, на що очікують вже сьогодні. У поліції зазначили, що буде встановлено пост на межі Івано-Франківської та Львівської областей для недопущення несанкціонованого завезення сміття на територію Долинського району. У Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи підприємця Івана Ленділа, який позивався проти працівників муніципальної міліції. Вони звинувачували чоловіка у незаконному встановленні реклами на своєму магазині. Пан Іван із таким рішенням категорично не погоджується. Чим закінчилось судове засідання, розкаже Євгеній Пасічник.
попередніх випусках новин ми вже розповідали про історію мукачівського підприємця Івана Ленділа, якого працівники ММКП «Муніципальна міліція» звинувачували у незаконному встановленні реклами на його магазині. Відбувалися і адміністративні комісії з цього приводу, де його визнали винним. Пан Іван подав позов до суду, проте відповідач так і не з'явився. Я подав позовну заяву до суду про скасування неправомірної постанови. Досить було багато часу для того, щоб адміністративна комісія, чи члени виконкому, чи муніципальна поліція оприділилися, хто має бути присутнім на судові. Вони чогось вирішили затягнути час і взяли і написали клопотання, подали, нас не попередили. А часу було більш недостатньо. Підприємець не погоджується із рішенням адміністративної комісії. За рішенням, яке вона прийняла, він має сплатити 850 гривень. Вони приймають правила, не світуючися із народом, із підприємцями. Вони лише їх залучають уже для розгляду по судах бігати. А щоб мати діалог вести, що краще для бізнесу, як покращити інфраструктуру міста Мукачево, облагородити саме місто, парки, сквери. Їм це не цікаво. Пан Іван каже, підприємцям міста не дають нормально працювати. У мене така склалася вже таке враження за 5 місяців, що наша влада все робить для того, щоб не вчити закони, а їх створювати на ходу. Ця справа тягнеться вже 5-й місяць, але все ж таки у підсумку судове засідання перенесли на 6 жовтня. Тоді і продовжиться розгляд. Далі щодо теми благоустрою. Іршавська об'єднана територіальна громада опинилася у числі 18, що отримують німецький грант на покращення енергоефективності. Іршавська ОТГ отримає грант загальною сумою 2 мільйони 200 тисяч гривень. Отримання грантів стало можливим завдяки програмі ЮЛЕТ із Європою та проєктів, що виконуються за дорученням уряду Німеччини. Іршавська об'єднана територіальна громада таким чином має змогу отримати можливість запровадження системи щоденного моніторингу споживання енергоносіїв бюджетних закладів громади. Закарпатські об'єднані територіальні громади розподілили всі кошти субвенції на інфраструктуру тоді, як жодної заявки досі не надходило від об'єднаних громад Київської області. За даними Мінрегіону, усі кошти субвенції розподілили об'єднані громади тільки Закарпатської, Івано-Франківської, Харківської та Чернівецької областей. Більше 90% коштів розподілили об'єднані громади Донецької, Запорізької, Вінницької, Кіровоградської, Львівської, Миколаївської, Чернігівської, Житомирської, Волинської, Дніпропетровської, Херсонської та Черкаської областей. Більше третини коштів субвенції усе ще не розподілили об'єднані територіальні громади Одещини. Загальна вартість погоджених проєктів становить 1 360 мільйонів гривень або 91% від запланованих коштів субвенції на розвиток інфраструктури громад на 2017 рік. Цього тижня турецька фірма розпочала капітальний ремонт траси державного значення Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я вартістю 411 мільйонів гривень. Стартували роботи із Воловецького перевалу. Для виконання запланованих робіт ТОВ «Онор» побудувало поблизу Воловця новий сучасний асфальтний завод, а також завод для виготовлення асфальтно-бетонної суміші. Як тривають роботи – більше у сюжеті. Не ямковий, а капітальний. Дорога з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я нарешті стане не гірше траси міжнародного значення Київ-Чоп. Тут розпочали обіцяний ремонт дорожнього полотна. Це тільки початковий етап робіт, іде вирівнювання профілю поперечного, повздовжнього і знімання старого зруйнованого покриття. На даному етапі зараз йде зрізання фрезою і вивозка старого покриття. Новий асфальт з'явиться на ділянці більше 44 кілометрів, однак цього року, звісно, мова йде лише про частину автошляху. Розпочали роботи з Воловецького перевалу. Фірма-підрядник – турецька фірма, що виграла тендер. Це виходить з того, що погодні умови в гірських районах складні, так що поки нам дозволяє погода, ми вищі участки зробимо перевал, а далі буде вже тепліше на нижніх участках, будемо робити внизу. Ця автомобільна траса збігається з одним із найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде до лижних підйомників на Міжгірщині та Синеверського озера. Джерело фінансування робіт – дорожній експеримент, надходження від перевиконання Закарпатською митницею Державної фіскальної служби планових показників. Був проведений тендер на цілу дорогу Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я називається, це 44 кілометри. Переможець тендерних процедур – турецька фірма «Онур». І вони беруть зобов'язання цього року дійти до
і знижені хворих до Волиця. От вони виграли у нас ще два тендери по дорозі Самбір-Ужгород по дорозі. Це перевал Ужгородський, там 4 кілометри. Вони теж хочуть його зробити цього року. І від Ужгорода до Перечина, там виграли тендер теж, теж хочуть приступити цього року до будівництва. Окрім самого ремонту, фірма повинна зробити тротуари, кишені для зупинок, з'їзди та мости, укріпити узбіччя, встановити огородження і знаки та нанести розмітку. Оцінити якість виконаних робіт закарпатці зможуть вже наступного року. У Мукачеві вщент розбились «Опель» та «БМВ». ДТП трапилось на вулиці Графа фон Чемберна у мікрорайоні Паланок. Патрульні з'ясовують причину аварії, повідомляє видання «Мукачево.нет». За попередньою інформацією, «Опель» виїжджав із перехрестя, а в нього в'їхав «БМВ». За інформацією ЗМІ, постраждало дві жінки, одна із них вагітна двійнею. За попереднім діагнозом, у одної жінки діагностували черепно-мозкову травму та гематому підшкірну голови. Так само постраждала її донька, яка вагітна двійнею. Діти живі, але жінка отримала забій ліктя, забій поперекового відділу хребта, також черепно-мозкову травму. Офіційної інформації від правоохоронців з цього приводу поки немає. Ужгородцю спалили авто. Вночі, близько третьої ночі, на лінію 102 надійшло повідомлення від 32-річного місцевого жителя. Чоловік розказав, що за адресою його проживання зайнялась машина. Горів автомобіль марки «Субару Трібека» на вулиці Пестеля. В поліції вже кваліфікували справу як підпал. За даним фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі слідство у справі триває. Поліція встановлює особи, які могли бути причетні до інциденту. Автомобіль згорів вщент. Тривають експертизи, триває ознайомлення з оглядається місце події. Поліція встановлює обставини інциденту і вже по завершенню експертиз ми зможемо з впевненістю сказати, що це було. Слідство у справі триває. Правоохоронці опрацьовують версії, а також визначають коло ймовірних підозрюваних. Внаслідок загорання автомобіль згорів вщент. На щастя, власник не постраждав. А згідно з інформацією ЗМІ області, горіла автівка Віктора Ледиде, колишнього очільника Ужгородської РДА та племінника екс-голови ОДА і діючого депутата Олександра Ледиди. На митниці на Закарпатті з початку року оформили 54 електромобілі. Цей показник перевищує минулорічний на 13%. У розрізі місяців динаміка ввезення таких транспортних засобів зростає, що свідчить про популярність екоавтомобілів в Україні. До державного бюджету надійшло 3 мільйони 380 тисяч гривень надходжень від сплати митних платежів. Найбільше ввозять екологічно чистого транспорту з Німеччини – 50%, Великобританії – 30%. 9 та Кіпру 4%. Найпопулярніший бренд Nissan представлений моделлю LEV, яка була у вжитку після одного дворічного використання у європейських країнах, повідомили у ДФС у Закарпатській області. Петро Порошенко обіцяє виділити 14 мільярдів гривень на розбудову медицини у регіонах. Частину грошей збираються взяти з коштів, які Генпрокуратура конфіскувала у колишньої влади. За них хочуть відремонтувати медичні заклади, купити нові машини, а також запровадити телемедицину. 4 мільярди вже знайшли. Проте, як ці колосальні кошти розподілять, наразі невідомо. Планують на ці гроші побудувати медичні заклади, купити обладнання, автомобілі, ліки, комп'ютер, налагодити зв'язок. Навіть заробітна плата, якщо вірити обіцянкам, зросте у рази. Лікарям обіцяють 14 тисяч гривень, фельдшерам – до 10, трохи менше медсестрам. Серед пріоритетів і автомобілі. Оновлювати сільську медицину влада планує вже з наступного року. Якщо за закон проголосують депутати, звісно ж. Але президент вже надав документ їм на ознайомлення. За освітню реформу нардепи вже проголосували, та проблем у цій галузі поки залишається чимало. Сільські школи потребують підтримки з боку держави, адже у більшості освітніх закладів одні і ті ж проблеми. Низька матеріально-технічна база, нестача кваліфікованих кадрів, адже вчителі просто не хочуть за таку зарплату та невідповідні умови праці залишатися на селі. А звідси і низька якість підготовки учнів. Не виключення і Лопухівська ЗОШ перших-третіх ступенів, що на Дячівщині. Про труднощі закладу. Детальніше у сюжеті.
26 класів, майже 580 учнів, з яких 66 першокласників, 58 вчителів. У такому складі стартував навчальний рік у Лопухівській школі. Я б хотіла, щоб зробили нову школу. Я хочу ремонт, нові парти, зошити комп'ютери. Зараз там файно було. Комп'ютери, парти. Я хочу, аби у мене... Аби був ремонт в школі, парти були красиві, щоденники були чистими. Справді, кілька корпусів закладу давно потребують капітального ремонту. Для того, щоб була якісна освіта, завжди нам кажуть, що треба впроваджувати новітні технології. А як їх можна впроваджувати, якщо немає кількості комп'ютерів, немає відкритого доступу до інтернету? Недостатня матеріально-технічна база, бо... Є такі предмети, що які без відповідних кабінетів і майстерів не можна проводити, дуже важко проводити, тому, можливо, єдине знання не таке, як би хотілося. Директор школи каже, з боку держави недостатня фінансова підтримка. Виживають за рахунок спонсорів та меценатів. В цьому навчальному році було виділено із районного бюджету, нам виділено було 300 тисяч. Зробили 4 початкові класи, капітальний ремонт і коридор. З новими меблями, новим оснащенням. Але капітального ремонту потребують і інші приміщення школи. Більше того, заклад потребує реорганізації. Проектно-кошторисна документація давно готова, але наразі перебуває на повторній експертизі у зв'язку із змінами цін. На наступний рік сподіваються на фінансування із регіонального фонду розвитку. Крім того, говорять освітяни і про проблему престижності професії. Колись дійсно професія вчителя була дуже престижна, вона була на висоті порівняно з іншими професіями. Зараз і відношення до вчителів, вони таке, як і раніше, з боку батьків, з боку учнів. І самі ми розуміємо, що та зарплата, яка у нас є, вона не дуже великий престиж у нас. Все одно вчитель вже якось в очах батьків не так виглядає, як немає такої поваги вже. Хоча не знаю, чи це так держава в нас так нас поставила в таку ситуацію. На закон про освіту та реформування освітньої галузі сільські вчителі покладають великі надії. Спочатку оснащити матеріально-технічну базу, комп'ютеризувати інтернет, щоб був доступний, а тоді вже можемо говорити і про якісну освіту. Підняття зарплати, це, я думаю, буде стимулом для того, щоб краще і відповідно відноситися до викладання свого предмету, пройти сертифікацію. Ми самі можемо обирати, де і як захочемо. І держава, як каже нам, що вона буде і оплачувати, навіть якщо вчитель вибере платні курси. Позитивним є для учнів те, що вони можуть після здобуття середньої освіти вибирати собі напрям, просто лишні предмети, які їм не потрібні, не витрачати на них час, а більше уваги приділяти тому напряму, чи математичному, чи гуманітарному, який їм потрібен. Час покаже. У першу неділю жовтня вже традиційно відзначають День вчителя. В області працівників цієї професії представляють більше 55 тисяч освітян. З нагоди свята вони зібралися в Ужгороді, щоб відзначити кращих своєї справи. І вперше представник галузі отримує найвищу нагороду Закарпаття. З усіма подробицями і з матеріалу моїх колег. Школяр Олексій в школі вчиться сумлінно. Музика – його улюблений предмет. На святі майстерністю буде радувати освітян не за оцінки, а на честь Дня вчителя. І грати на саксофоні. Освітяни з усього Закарпаття з'їхалися до Ужгорода, щоб відзначити професійне свято. Ми собі обрали цю професію і ми дуже раді за те, що ми стали дійсно вчителями. Нам дуже приємно за це. Це саме велике свято. Не менш важливий День вчителя і для Надії Петрівни. Понад 30 років вона присвятила вихованню малечі в садочках. Незважаючи на вік дітей, і там потрібно викладатися на всі 100%, каже пані Надія. Бо ж роботу виконують важливу. Діти – це наше майбутнє, тому у вихованні йдуть в ногу з часом і використовують новітні методи навчання. Методику ми впроваджуємо і Карла Орфа, і Марії Монтессорі, які дають дуже позитивні результати у навчально-виховному процесі. І ці методики, які ми їх впроваджуємо, в майбутньому у школі вони теж в країні знайдуть своє місце. А щоб діти хотіли вчитися, вчителі заохочують школярів своїм прикладом, продовжує Надія Петрівна. І радіє, що закон про реформу нарешті ухвалили. А щоб він був дієвим, потрібно сумлінно виконувати свою роботу, впевнена Ганна Собкова. Першокласники
1 вересня 2018 року розпочнуть крок до нової української школи. Кожна стаття, яка є в законі, вона буде спонукати кожного, хто працює в освіті, до виконання закону про освіту. Будь-яка реформа відбудеться лише тоді, коли кожна одна людина, яку би посаду вона не обіймала, вона сумлінно буде виконувати свої функціональні обов'язки. Не обійшлося на урочистостях і без привітань. Вперше представник освіти отримує найвищу нагороду області – нагрудний знак за розвиток Закарпаття. Нею стала Вікторія Беркович, яка потрапила до п'ятірки кращих вчителів України. Коли про це дізнався Геннадій Геннадійович, то він прийняв рішення і нагородив Вікторію Іванівною найвищою закарпатською нагородою за розвиток Закарпаття. Що я не схибила у виборі свого життєвого шляху. Я дякую всім вам за підтримку, за те, що ви вболіваєте за мене, тому що ваша віра у мій успіх, вони дають мені надзвичайну енергію. Я сподіваюся оправдати ваші очікування. І бажаю вам у сьогоднішній день міцного здоров'я, безліч таких ідей цікавих, натхнення і завжди йдіть вперед. Ще 18 освітян Закарпаття отримують відзнаки імені Августина Волошина, яку вручають щорічно уже 10 років поспіль. Порошенко вручив звання «Заслужений вчитель України» викладачу із Виноградова. Учитель музичного мистецтва Виноградівської ЗОШ номер 2 Людмила Бондарюк стала переможницею 3-го заключного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2017» у номінації «Музичне мистецтво». Відповідно, вона отримала почесне звання «Заслужений учитель України». Учора, 28 вересня, напередодні професійного свята Дня працівників освіти, цю високу нагороду Закарпатка отримала із рук президента України Петра Порошенка, повідомляє Департамент освіти і науки Закарпатської ОДА. Професійне свято відзначили і вчителі гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету. Студенти дякували викладачам за їхню працю та терпіння не лише приємними словами, а й влаштували святковий концерт. Деталі – далі у сюжеті. Пані Неля працює вчителем не перший рік і в такий святковий день згадує, чому обрала саме цю професію. Це велика насолода бачити в тих очах те, що ти несеш їм світло, добро. І коли вони це продукт, коли ми бачимо вже потім це в роботі, то це приносить надзвичайно велике задоволення. День вчителя – особливе свято не лише для викладачів гуманітарно-педагогічного коледжу, а й для його студентів. Адже вже за кілька років вони стануть справжніми вчителями. Як не де, а в педагогічному навчальному закладі це свято має особливої ваги. Адже наш навчальний заклад готує вчителів для шкіл нашої області. Мені відрадно те, що вихованці нашого навчального закладу стають шанованими, поважними людьми у суспільстві. Найбільша насолода для кожного вчителя – це його студенти, які досягають успіху. Випускниця нашого навчального закладу стала переможницею в всеукраїнському конкурсі «Вчитель початкових класів». Це відрадно, це в певній мірі гордість нашого навчального закладу. Студенти у подарунок для викладачів влаштували святковий концерт, проте створювалися номери у співпраці із вчителями. Там, де пісні, там і запальні танці, виконували народні та латиноамериканські номери. Особливі слова привітань пролунали у гумористичному номері від Моніки Белуччі. Білісімо, поздравісімо на карнавалу. Вітаємо викладачів зі святом. Запрета проблема целлюлітом. Бажаємо вам зберігати молодість. Ну і не обійшлось на святі без традиційної пісні про вчителів. Самі ж студенти закладу вдячні викладачам не лише за здобуті знання, адже тут навчились самодисципліни та отримали розуміння та допомогу від своїх наставників.
Особисто мені, мабуть, це виховання. Знання само собою, але основне – це така специфіка в тому, що вони мені дали виховання, дисципліну. Я думаю, що наші вчителі заслуговують тільки найкращого, адже вони для нас створюють не тільки хороші умови для того, для нашого навчання, вони нам стали стежкою, яка поведе нас у нелегкий світ освітянського життя. Тож вітаємо вчителів з професійним святом і бажаємо їм терпіння та наснаги у такій непростій та відповідальній справі. Вихованці Мукачівської школи мистецтв здобули перемогу на міжнародному конкурсі. У Києві відбувся 10-й ювілейний міжнародний вокальний фестиваль-конкурс «Європа молода». Мукачево на конкурсі представляли талановиті учениці дитячої школи мистецтв номер 1 Іванна Решко, Анастасія Балух та Вікторія Кривляк. Іванна Решко, володарка гран-прі конкурсу 2016 року, яскраво виступила не тільки як талановита співачка, але й як ведуча фестивалю конкурсу «Європа молода». А дві перші премії «Європа молодої» у відповідних вікових категоріях у Мукачівок – Анастасії Балух та Вікторії Кривляк. Закарпатська студентська молодь вкотре підкорила Говерлу. Після четвертого сходження число студентів УШНО, які підкорили найвищу точку України, сягнуло 1200. Розпочали сходження з боку Івано-Франківської області. Дістатися вершини студенти зуміли десь за 3 години. Підкоривши найбільшу вершину України, молодь розгорнула українські прапори і виконала гімн. Відтак мали змогу помилуватися неповторними краєвидами і наробити вдосталь фото на згадку. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про наступне. Суцільне бездоріжжя, одвічні проблеми сільської місцевості, всиновлені діти, як стати батьком дитини-сироти. На цьому ставимо крапку. Всім бажаю вдалого відпочинку і хороших вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!